Медицина за євростандартами. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні презентували нове стерилізаційне відділення. Уже декілька місяців без жодних збоїв тут за допомогою новітнього обладнання готують увесь необхідний інструментарій. Стерилізуємо інструменти хірургічного відділення, малоінвазивної, урології, матеріали, білизну, катетери. Ну, весь необхідний інструментарій. У нас багато нового інструментарію в малоінвазивній хірургії. Будь-яка установа медична не може існувати без стерилізаційного відділення, тому що весь інструмент мусить бути стерильний, проводяться хірургічні операції, перев'язки різні. Має бути все стерильне. Сучасні електронні автоклави із сенсорними панелями, сухожарова шафа, миюча та пакувальна машини. Усьому цьому наповнено персонал нового відділення не натішиться. Мовляв, працювати стало набагато краще, бо так було не завжди. Коли тут ще була обласна клінічна лікарня, ми зайняли їхню більше 15 років назад. Це приміщення, воно було в підвальному приміщенні. Ну, я не буду розказувати, як це виглядали умови. Це було важко. Потім ми її підняли на третій поверх, вона була на території відділення судинної неврології, що заважало і самому відділенню, і так воно не повинно бути. Знову умови були пристосовані. А тепер, коли тут є все, починаючи від душової для персоналу, від прийому матеріалу на стерилізацію і вікна видачі, як повинно бути. Майже 3 мільйони гривень на сучасне обладнання та ремонт приміщення стерилізаційної збирали на усіх рівнях. Тут і державні кошти, і з міської казни, і навіть із бюджету самої лікарні. Подібних відділень на всю Україну менше десятка. Кожен лікувальний заклад в Україні, в тому числі ми, працювали з стерилізаційним обладнанням. Це було застаріле. Воно мало по 8-10 років, 12 років. Воно просто працювало на парі. А пара і метал портить, і різні катетери пластикові, штучні. Вона портить, і швидке зношування цього обладнання приводили старі стерилізаційні, через що ми вибрали цю нову стерилізаційну, яка є одна із сучасних, мабуть, в Україні. Уже невдовзі запевняють в адміністрації лікарні, на пацієнтів та персонал очікує ще одне приємне відкриття. У планах часткове оновлення відділення судинної хірургії та зведення на місці старого корпусу нового.